все перевибрали, коли туман впав сильний. І почали мінометний обстріл 120-го калібру. Це 31-й блокпост, розташований на Бахмутській трасі неподалік села Кримське Луганської області. Після того, як 32-й блокпост залишили українські військові, бійці 31-го стримували наступи проросійських бойовиків на українську територію. Саме тут воював Василь Гулик. Він був командиром механізованого взводу 24-ї бригади. 20 січня 2015-го від 4-ї години ранку 31-й блокпост обстрілювали проросійські бойовики. Тоді під час бою Василь Гулик отримав поранення. От, але оце є мій кітлі. От, бачите, це є третій осколок, який мені пройшов плече, бачите, пішов на виліт. Це осколок від танка. Мені повезло, як казали лікарі, що вродився, не знаю, в чому родився, щоб осколки пішли по нозі, от так зверху і вниз пішли, не зачепивши артерію кровоносну, нервову і кістку. Ніки кусочок тазу кістки відрубало і потім відпіляли. А це ще два уламки від танкового снаряда, які витягнули з ноги бійця. 20 січня під час боїв за 31-й блокпост загинули два побратими Василя Гулика. Це Василь Борисевич з Лановецького району та Володимир Збишко з Львівської області. Запам'яталося мені, що Володя, що Вася. Ну, Володя – це взагалі добряк. Це то, що він найвищий у нас в роті був. Найздоровіший, ну, найбільший добряк. Це він, якщо навіть десь щось злося, сирився, то було більше смішно, ніж страшно. Тому що ну, він по натурі добряк. Вася Борисевич, аналогічна ситуація. Василь Гулик показує магазин від свого автомата. Каже, в грудні 2014 року він врятував йому життя, коли чоловік з групою бійців підірвалися на розтяжці. Зі мною два падають, і мною посіпало осколками, а мій автомат від мене був за спиною, отак, от, я коли йшов. І осколок летів в мене, і попадає автомат, мій і автомат цей осколок спарірував. Це мій талісман такий. От. І потім, коли я вже мене вивезли з поля бою, а хлопці значився, весь блокпост знав, що це талісман був і нашого блокпоста, то хлопці цей автомат цей рок зберегли. От, тому що бачили, що навіть було то, що є в Луганську. Я його не мив, не чистив. Василь Гулик каже, війна – це не тільки бої, а й військові будні. Про них згадує з посмішкою. Розповідає, жили хлопці в невеликих бліндажах, де вміщалися до 6 бійців. Це моє ліжко, моє, оце, мій бронежилет. Це Саша, Сем, наш СБРщик. З папідіною. Він все, бідолаха, коли я повертався, він все руки тримав тако, він боявся, що я провалюся на нього і задавлю його. Своїм танкам, бойовим машинам піхоти, а також гарматам, каже Василь Гулик, хлопці давали імена. Це наша металева зенітка. Знаєш, бачиш, називається Дід Оман. Чому Дід Оман? У нас був Роман Мусій. На жаль, він підірвався на розтяжці, загинув. А його внук? Ще називав, не казав Роман, ще не міг вимовити, казав Оман. І цей дід, отакий мужик, на жаль, він загинув. А це Манюня. Володя казав свою жінку Манюня, і він так собі БМП назвав свою Манюня. От вона їде. Бійцям на 31-му блокпості допомагали волонтери, які привозили їжу та одяг, розповідає ветеран. А з технікою, якою забезпечувала бійців держава, були проблеми. По техніці, це була проблема, тому що ми всі воювали на, ну скажімо так, в мене із 7 бег моїх, то, що були безпосередньо наші піхотні. Реально робочі це було 3-4 машини. Дві машини це було, просто металом стояли, вони так і не металом там і лишилися. По причині, що вони були просто вже зношені старі. А на ситуації була проблема із танками. То не працював дальний мір, то не працював приборочного бачення. Зенітка, ну як правило, десь на якомусь там вистрілі клинула. Пушки, теж до 50-30 вистрілі клинули пушки, тому що просто все вже було. Воно прийшло до нас цього із навчальних центрів. Всіх я буду жити, я буду пам'ятати своїх хлопців, от з тих хлопців, з якими я разом воював, Володя Збишко, Вася Борисович, то тільки я буду мати сили, я буду завжди на могилі приїжджати цих хлопців своїх. А сюди, коли приходиш на цвинтар, в Тернополі теж, ну, якось так, знаєте, воно, ну, комок такий є, і так якийсь зжимається серце, що думаєш, ну, пацани лежать, ти йдеш.
Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.